Керманич, тренерського штабу збірної України Угіс Крастінч, розповідає, команда зібралась у складі 16 гравців 23 червня. До Запоріжжя національна дружина прибула з Южного, де провела двотижневий плановий збір, націлений на зміцнення загальнофізичної підготовки. З першого дня займалися з м'ячами. З першого дня займалися із м'ячами також, але акцент був зроблений більше на фізичну підготовку гравців. Зараз у Запоріжжі маю у розпорядженні 14 гравців і вже будемо більше уваги приділяти техніці та тактиці. Щодо складу команди, то Угіс Крастінч задоволений комплектацією. Каже, перевірити готовність кожного з волейболістів національної збірної матиме нагоду під час міжнародного турніру «Кубок Хортиці» 2021, котрий відбудеться у Запоріжжі 20-22 серпня. Чудовий турнір. Два фіналісти минулорічного чемпіонату Європи – Сербія та Словенія. Також братимуть участь волейболісти збірної Болгарії, які зараз знаходяться у топ-8 європейського рейтингу. Тобто для нас це гарна нагода побачити помилки та згодом їх намагатися уникнути. Багато хто з провідних федерацій волейболу Європи, клуби, виходили до нас із пропозицією провести спаринги, запрошували до себе або мали наміри приїхати до Запоріжжя. Тому, коли ми верстали склад учасників турніру, котрий буде присвячений Дню Незалежності, Кубок Хортиці, то мали вибір. Сподіваємось, що не помилились, адже дійсно команди приїдуть дуже сильні. 35-річний ліберо Денис Фомін у складі національної збірної виступає 14-й сезон поспіль. Каже, після Кубку Хортиці 25-27 серпня жовто-сині планують зіграти ще два контрольні поєдинки проти збірної Франції на майданчику суперника. Звідти вирушать до польського Кракова, де розпочнуть поєдинки групового раунду Чемпіонату Європи проти команд Бельгії, Греції, Польщі, Португалії та Сербії. Ми хочемо поборотися з усіма командами, які є. Слабких команд на чемпіонат Європи не буває. Тому буде і складно, але ж це і цікаво. Валентин Парасипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.